Вітаю вас в прямому ефірі служби телевізійних новин. В Одеській області тривають військові навчання «Сібриз». В рамках заходу були заплановані практичні відпрацювання серед американських та українських водолазів. Військовослужбовці провели інженерні роботи під водою. Головна мета – пошук, огляд та знешкодження підводних вибухонебезпечних предметів. Які ще завдання відпрацьовували учасники «Сібриз» – далі в сюжеті. За легендою навчань, в зоні кризової ситуації на певній ділянці моря було помічено ворога, який, ймовірно, замінував водні шляхи. Аби перевірити і знешкодити можливий вибухонебезпечний предмет, до роботи береться міжнародна команда водолазів, до складу якої увійшли британські, румунські, а також американські і українські фахівці. Після пошуку ідентифікації предмета буде прийнято рішення по його або знешкодженню на місці, або його підйому і буксировці на безпечну відстань. Під час спільних практичних навчань українські водолази стикалися з деякими труднощами. Нашим військовим необхідно було постійно враховувати відмінності у практичному застосуванні різних метричних систем, систем умовних і візуальних водолазних знаків, а також певних відмінностей у термінології. Новинкою для вітчизняних пірнальників стало іноземне водолазне обладнання, з якими вони вперше працювали. Первое – это гидролокатор бокового обзора, который прикрепляется к лодке и буксируется за ней и выдает на экран информацию о подводной части. С помощью этого гидролокатора можно обнаружить любые, практически любые предметы под водой, начиная от человеческого тела и заканчивая какие-либо другие предметы. Після перевірки чорноморського дна учасники навчань взялися штурмувати судно-правопорушник. Після отримання сигналу від оперативного командування, першою на борт корабля проникла група силового супроводження. Оточивши судно, спецназівці очікували на прибуття своїх колег-прикордонників. Ці операції стосовуються як до цивільних, так і до військових суден. Типів судна є дуже багато, і тому досить велика складність є в тому, що особовий склад повинен вже знати, де знаходяться основні життєво важні вузли, елементи корабля, для того, щоб його відпрацювати і відповідно провести свою частину силової операції. Вибухівку знешкоджено, правопорушників зупинено, всі поставлені завдання виконано. Організатори навчань «Сібриз» сподіваються, що набути під час цих заходів досвід українські військові зможуть практично застосовувати при виконанні основних завдань за призначенням. Сергій Козачинський, «Факти». Нещодавно Кабінет міністрів України схвалив запуск пілотного проєкту експрес-оформлення шлюбів у 6 областях України. Серед них опинилася і Одещина. Вже з 1 серпня одесити та гості міста матимуть змогу одружитися не просто за один день, а ще й з колоритом у традиційній українській хаті. В Одесі вона розміститься в досить незвичному місці. Біля Одеської обласної державної адміністрації вже зводять будиночок для швидкого одруження. Залишився лише тиждень, і одесити матимуть змогу розписатися всього за один день. Наприклад, якщо пара подасть документи на укладення шлюбу зранку, то вже ввечері зможе забрати свідоцтво про одруження. Приглашаємо ми пари, які хочуть пожениться, використовуватися в услугах нашого центру обслуговування граждан, які знаходяться за цим домом. І ми приглашаємо всіх приїхати в Одесу, в тому числі забрати гостинець. В обласній державній адміністрації анонсували, що це буде традиційна українська хата, а одружитися в ній матимуть змогу як одесити, так і гості міста. Обласна влада висловила впевненість, що це не тільки спростить процедуру одруження, але й приверне увагу туристів. Ми зробили це для того, щоб, перше, підтримати туризм. І в цьому році у нас гораздо більше відпочиваючих, ніж в минулому році, вже можна сказати. Я тут точно цифру у мене окончательно нету. Підтримати бренд Одеси. Лист про дозвіл на зведення будинку одруження направлено до відповідних інстанцій та буде розглядатися протягом 3 місяців. Проте відкриття палацу одруження відбудеться вже 1 серпня. Я все робив швидко. Я терпіти не можу дебільним, багатомісячним, багатолітнім, десятилітнім будівництвом. Якщо я скажу, що щось має бути построєно, ми почали позавчора, але буде построєно, я думаю, завтра послідовно. Ми з міністром Петренко збираємося в початку августа, 1 августа, по крайній мірі, така була предварительна договоренность. Присутствовать при первом бракосочетании. Валентин Блях, Андрій Волков, «Факти». Ще задовго до презентації шлюбного будиночка зранку на апаратній нараді в міській раді подія отримала негативну оцінку з боку міського голови. Мер Одеси вважає, що будівництво цього об'єкта на землі, яка належить місту, а не області, без попереднього узгодження з відповідним відомством, незаконна. Геннадій Труханов порівняв керівництво обласної державної адміністрації зі зграєю, яка живе не за законами. За його словами, Михаїл Саакашвілі подає одеситам поганий приклад.
Если вы решили что-то построить, даже может быть хорошего назначения. Есть процедура, которую выполняет каждый житель нашей страны и нашего города. Сделайте, пожалуйста, таким образом законные шаги. Вот яркий пример сегодня всем одесситам, что можно делать что хочу, где хочу, и показывает это государственная администрация в лице Саакашвили и его команды. Продовжуємо випуск. Досвід успішної реформи місцевого самоврядування з півночі на південь. В рамках робочого візиту Одещиною голова Одеської облради Анатолій Урбанський разом із головами сільських рад півдня Одеської області завітав на гостину до міського голови Балти Сергія Мазура переймати досвід добровільного об'єднання територіальних громад. З'ясувалося, без підтримки держави в цьому питанні далеко не підеш, і фінансова підтримка на користь громади дуже доречна. В рамках свого візиту одеський чиновник також проінспектував хід ремонтних робіт автомобільної дороги Р-75 «Криве озеро-Балта», фінансування якої здійснюється із державного та обласного бюджетів. Наприкінці свого візиту Урбанський відвідав кілька стратегічних об'єктів Балтського району – лікарні та навчально-виховні заклади. Подробиці північного візиту дивіться в нашому сюжеті. В Одеській області на сьогоднішній день 8 об'єднаних територіальних громад, в перспективі ще 16. З них Балтська найбільша, не лише в області, а й в усій Україні. З центру в місті Балті громада об'єднує декілька десятків населених пунктів і сіл. Реформу децентралізації тут зрозуміли і зуміли використати на користь народу. Чого не скажеш про південних сусідів. В Реніському та Ізмаїльському районах до цього ще тільки йдуть. Насилля Одеської області, вона йде сімимільними шагами, то на юге Одеської області, там, де у нас есть разные громады, я прошу прощения, разные национальности, она немного пробуксовывает. Мы для этого сегодня инициировали вот этот приезд глав сельских рад юга Одесской области, чтобы они уже, приехав сюда, в Балту, увидели те первые ростки, те первые позитивные ростки того, что можем мы получить от объединения. Спеціальна нарада-презентація щодо переваг добровільного об'єднання територіальних громад тривала більше години. Північні чиновники винесли з неї одну дуже важливу думку, яку непримінно обіцяли реалізувати в себе вдома. Реформа децентралізації – це великий крок вперед, безумовний розвиток, і не треба її боятися. Один із головних аргументів на користь об'єднання територіальних громад – можливість залучити з держбюджету додаткові кошти. В Балті прикладів успішної реформи чимало. Один з них – Балтська центральна районна лікарня. Раніше вона була занедбаною, тепер з допомогою коштів громади медичний заклад вдалося відремонтувати, закупити нове обладнання. В рамках реформи Балтська центральна лікарня має стати госпітальним округом. Відталкиваюся від тої лікарні, яка є в місті Балта, і я без ложної скромності скажу, це одна з кращих лікарень, яку я бачив на севері Одеської області, це вже точно. Реформа направлена на те, щоб мати краще один, але кваліфікований, повністю обладнаний, з повним составом медперсоналу, з хорошими заробітними платами. Ще один приклад успішності реформи – такий довгоочікуваний ремонт автомобільної дороги Р-75 «Криве озеро Балта», фінансування якої здійснюється з державного та обласного бюджетів. Це відрізок шляху в 57 кілометрів – траса державного значення. Одночасно з цим дорога Р-75 – одна з найпроблемніших в Одеській області. Останніми роками вона була в аварійному стані. Її почали ремонтувати з початку червня, розбивши на відрізки, аби вкластися в наявний кошторис. З якої сторони почати, довго не вагалися. Кошти розпочинати від київської траси, а те, що останеться, будемо зараз спільно говорити, приймати рішення для Балтського і Любашівського району. З відновленням дороги на півночі Одещини сподіваються розвинути туризм. Адже українські села, в тому числі і в Одеській області, в останні роки стають все привабливішими для подорожуючих з усього світу. Очікують гостей із Києва. Також нова дорога – гарна перспектива залучення нових інвестицій в Балтський район. Івана Дерев'янко, «Факти». У травмах дітей здебільшого винні їхні батьки і ще трохи виробники металопластикових вікон, вважає дитячий ортопед-травматолог Одеської обласної лікарні Андрій Попченко. І закликає батьків бути уважними і турботливими до своїх дітей. Дитячий травматизм фахівці поділяють на 4 групи за віком. Немовлят – від народження до року, переддошкільний – 1-3 роки, дошкільний – до 7 і шкільний – до 18 років. У кожній групі переважає свій вид травм. Немовляти частіше всього падають вдома. Визникають падіння із якихось диванів, кроватей, пеленаторів. Чим воно опасно?
Обычно, конечно, это не тяжелые травмы, но в любом случае переломы конечностей, травмы черепно-мозговые вполне возможны. Что еще? Ребенок в таком возрасте часто подбирает, все тянет в рот, и всякие предметы, начиная от пуговицы. Від року до трьох – збільш значної висоти, на дитячих майданчиках і з вікон. Останні травми зазвичай смертельні. Многие бабушки, дедушки, родители обучают детей, ставя на подоконник, показывают там всякие машинки, там вот смотри, птичка. Андрій Попченко закликає батьків пильнувати своїх дітей, а виробників сучасних вікон робити більш надійні москітні сітки. Серед дошкільнят превалює травматизм у ДТП, бо діти саме освоюють велосипеди і самокати і випадково вилітають на дороги під колеса автівок, що часто закінчуються інвалідністю чи смертю. Коли дитина починає бігати і ходити, он вилазит на подоконник небрежно, а если окно открыто, он упирается в эту москитную сетку. И таким образом сетка рвется и происходит падение. За статистикою, протягом останніх трьох років кількість ДТП за участі дітей зросла на 21%. І ще лікар просить батьків обов'язково робити дітям щеплення від правцю, тоді легше пройде лікування багатьох травм. При любому там переломі відкритому, при любой ране ребенку показано, если он не привит, полный курс профилактики столбняка. И вот это уже начинается. В наше время перебои с прививками. На сегодняшний день ПСС есть столбнячная сыворотка, а анатоксина нету, и начинаем бегать, искать. Если бы ребенок был полностью привит, полный курс прививок, ребенка в таком случае не надо прививать. Так что я бы советовал бы, и настоятельно советовал бы ребенка прививать. Во всем цивилизованном мире прививки делаются. Пам'ятайте, здоров'я дитини у ваших руках. Наталя Браславська, Андрій Волков, «Факти». Наша знімальна група вирішила поцікавитися у батьків, чи знають вони, наскільки небезпечними можуть бути металопластикові вікна та москітні сітки, якщо залишити дітей вдома без нагляду. Ось що нам відповіли. Скажите, пожалуйста, у вас дома москитные сетки стоят? Да. Скажите, пожалуйста, как вы считаете, они могут быть опасными, травмоопасными для детей? Да. А что делаете, чтобы защитить ребенка, чтобы он, ну не дай бог, не выпал из окна, не травмировался? Должны изменить технологию этих сеток. Они должны их устанавливать так, чтобы сетки, они же там на таких маленьких крючочках, должны поменять технологию сеток, потому что настоящая технология, она не годится. Вот и все. А вы лично как своего ребенка оберегаете в этом случае? Мы просто не ставим на окно. Вот и все. Скажите, у вас дома москитные сетки стоят? Стоят. Скажите, как вы считаете, они могут быть травмоопасные для детей? А почему нет? Москитные сетки, они не защита от детей, чтобы дети не выпали с окон, они защита от комаров, например. Но они же свою функцию не выполняют. Причем здесь дети? У вас дома москитные сетки стоят? В данный момент нет. А скажите, пожалуйста, как вы считаете, они могут быть травмоопасными для детей вообще? Да, потому что они видимость с окружающим, то есть закрывают. Ну, то есть ребенок думает, что сетка, можно на нее опереться и, естественно, упасть. Поэтому сетки нет. Как вы обезопасиваете своих детей, чтобы если такие сетки стоят, чтобы они не выпали из окна? Как бы вы обезопасивали? Обезопасить можно, конечно, если сетки стоят, просто на проветривание окно ставить. Вот, поэтому. А так, конечно, ну и крепления, может быть, другие такие нелегкие. Знаете, сейчас такие крепления надавило, она выпала, и ветер падает. Поэтому, может, какие-то крепления новые. Может, из-за этого. У вас дома москитные сетки стоят? Да, конечно. Скажите, пожалуйста, как вы считаете, они могут быть травмоопасными для деток? Конечно, если ее надавить, ребенок может выпасть с окна. Был уже не один случай. А как вы защищаете? Вообще, в принципе. А как вы защищаете деток, ну, ребенка, чтобы не выпал вот в таком случае? У нас стоят еще решетки, то есть сетка никак не упадет, и ребеночек тоже. То есть решетка помогает не выпасть сетки. І до інших тем. Кіноіндустрія – це не просто фільми та серіали. Це великий творчий процес. Це обличчя країни та її економічний розвиток. Чи має Україна можливість розвивати кіноіндустрію та залучати іноземних продюсерів вести зйомки на її території? І що для цього потрібно? Дивіться в наступному сюжеті. Ініціативна група кінолюбителів запропонувала спеціальний законопроект для розвитку кіно та створення сприятливих економічних умов для зйомок.
Він полягає у прямих державних інвестиціях в індустрію кіно та повернення коштів в кінці зйомок. Государство в даному случае выступает инвестором. Это ни в коем случае не безвозвратное предоставление денег. Государство что-то вкладывает и получает возврат. 80% затрат на зйомки на території України надає держава, 20% – іноземні продюсери. Це для створення фільмів. Порівняно, по 50% від держави та продюсера витрачаються на серіали. З цих грошей 25% коштів, вкладених компанією-продюсером у зйомки на території України, повертаються в державний бюджет. До витрат входять аренда техніки, зарплати і так далі. Але не стоїть забувати, що в країну також заходять гроші в гостиниці, в ресторани, туризм і так далі. А продюсер, в свою чергу, може отримати до 10% коштів, які надає Україна на гонорари акторам, якщо вони будуть з цих коштів сплачувати податки в бюджет країни. Така система вже активно використовується в європейських країнах. В той же Хорватії, в перший рік существування программы Cash Rebate, когда возвращались 20% затрат иностранных продюсеров, каждый вложенный со стороны государства евро плюс в размере 1,1 евро поступлением в госбюджет. И уже через несколько лет эта цифра увеличилась до 1,4 евро на каждый евро вложенный. А чем больше в Украине снимают кино и сериалов, тем больше маем рабочих місць. Чехия, визуальная персонология, подсчитала, что как минимум каждый год создается 2060 новых рабочих мест в сфере кино и телепроизводства. То есть за 5 лет работы программы было создано более 10 тысяч новых рабочих мест. Така система не просто зможе покращити економічний стан країни, але й залучити до нашої держави іноземних продюсерів та режисерів. Режисери, які будуть приїжджати сюди знімати, будуть приносити свій творчий досвід, з яким можна буде познайомитися не через чтення книг, не через просмотр якихось фільмів. А из непосредственного общения. Это, конечно, очень сильно может поднять, в первую очередь, качество нашего кинематографа. В результаті це допоможе розвинути вітчизняну кіноіндустрію. А якщо картина, знята на території України, стане популярною, це сприяє залученню іноземних туристів. В той же Хорватії, після того, як там зняли серіали «Ріку престолів», залишились декорації, і туди, якщо я не ошибаюсь, на 10% увеличився приток туристів, фанатів серіалу. Так може показатися, що це мало, але насправді в масштабах цієї маленької країни приток туристів увеличився значительно. Така система вже працює в Чехії, Хорватії, Угорщині, Латвії та Литві і ще в багатьох країнах. Чи стане цей законопроект дійсним в Україні, поки невідомо. Це питання вирішуватимуть восени в Верховній Раді. Євгенія Швіц, Андрій Волков, «Факти». Щоб розвивати кіноіндустрію в Україні, слід займатися інфраструктурою в малих містах. Таку думку висловив медіапродюсер Олексій Терентьєв. По-перше, необхідно побудувати більше кінотеатрів. Аби кінофільми мали достатній попит на ринку, країні необхідно мінімум 1000 екранів. Але в Україні навіть половини з цього немає. І всі вони зосереджені, існуючі. В крупних містах, там, де є частка інвестицій, фактично, кінотеатральних показів. Без этого рынка, да, без этого средства донесения нашего продукта до зрителя, ну, думать нечего. Мы снимаем фильмы для того, чтобы показывать зрителям. Для того, чтобы зрителям эти фильмы донести, нам нужно иметь экраны, на которых мы будем показывать. Сьогодні, 26 липня, в Одесі працює Оргкомітет з питань підготовки та проведення в Україні «Євробачення-2017». Працівники дорожньої служби терміново закінчили ремонт дороги на розі Ланжеронівської і Рішельєвської біля оперного театру. Місто прикрасили емблемами «Євробачення» в Одесі. Ввечері заплановано проведення концерту «Одеса чекає Євробачення» на підтримку права Одеси приймати в травні наступного року пісенний конкурс. Концерт пройде в самому центрі міста на вулиці Дерибасівській біля знаменитого пасажу. На гостей чекають виступи діджеїв та музичних колективів, діти Фіделя, Еполиц, Києві Проджект. Всі, хто любить Одесу, організатори запрошують прийти на концерт «Одеса чекає Євробачення» і підтримати своє улюблене місто в боротьбі за право прийняти конкурс «Євробачення-2017». Початок о 19-й годині. Дерибасівська, пасаж. І це вся інформація на цю годину. Я нагадаю, що в ефірі для вас працювала команда Служби телевізійних новин. Всього вам доброго!